Вітаю, ви дивитеся новини громад і далі докладніше про те, що відбулося у нашій області. У Кам'янці-Подільському продовжують латати дороги. Поки тут запланували ямковий ремонт проспекту Лесі Українки та вулиці Шевченка. На капітальне оновлення автошляхів традиційно не вистачає грошей, тож засипають ями у найбільш аварійних місцях. Як усе відбувається – у сюжеті. У Кам'янці-Подільському разом із снігом зійшов асфальт. Ситуація критична, кажуть у міській раді, однак фінансів на капітальне оновлення доріг нема. Тож засипають поки ями на часі роботи на проспекті Лесі Українки. Саме тут активний рух транспорту. Така дільниця цієї дороги, особливо проспект Грушевського, ми маємо дуже багато інцидентів по тому, що б'ють ходову, є скарги. І от в зв'язку з цим ця дільниця підлягає саме першому ремонту. Дорожники визнають, такий ремонт не розрахований на тривалий час. Це лише попередні заходи для покращення проїзду. Робимо в одному місці, тут же рядом воно вискакує, тому що покриття зношене і залишилося там 1,5-2 сантиметри того асфальту. І нагрузка автомобілів іде, тормозна і так далі, і воно опять же вибивається. Рухаються дорожники в напрямку мосту по проспекту Лесі Українки. На часі ремонт вулиці Шевченка. На роботи з міської казни виділили більше 3 мільйонів гривень, а от з державного бюджету на дороги спрямують 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Та для старту масштабного ремонту потрібно набагато більше. Є заміри по кожній ямці, по кожній дорозі, а враховуючи те, що скільки квадратний метр коштує там 600-700 гривень, дивлячись від в якому виконанні, тому що якщо водовідведення із бордюрами, це дорожче, якщо без водовідведення, без бордюр, це дешевше, то середньоарифметично виходить 400 мільйонів гривень. Асфальт на ремонт доріг постачає місцеве комунальне підприємство «Комбінат благоустрою». Селопковецька школа вже незабаром отримає необхідне устаткування. Цього року громада на розвиток навчального закладу надала більше 300 тисяч гривень. Ці кошти підуть на закупівлю мультимедійних дошок та оновлення комп'ютерного класу. Окрім цього, гроші на сільську освіту повинні виділити з обласного бюджету. Завдяки підтримці області ми залучили 500 тисяч на природньо-математичні кабінети. Ми, крім того, виділили десь понад 300 тисяч на обладнання з власних коштів, ну і освітня субвенція. У Городоцькій ОТГ переїхав центр надання адміністративних послуг. Для зручності громадян його перенесли у будівлю районної державної адміністрації. Приміщення останньої краще, поблизу більше банків та ліпше транспортне сполучення. Великолепне. Це прелість. Сюди зайти – це одне удовольствие. Тебе обслуговують за одну секунду. Ніколи тобі не нагрубляв, ніколи тобі не в погану службу не скажуть. Направлять тебе куди, де тобі треба і що тобі треба зробити. Бібліотеки Красилівської ОТГ отримали нові надходження книг. За кошти громади для читалень закупили понад 400 примірників. На нову літературу ОТГ витратила майже 230 тисяч гривень. За ці гроші придбали навчальну енциклопедію, казки, пригодницькі твори та твори, що вивчаються за новою шкільною програмою. Старокостянтинів готується до Великодніх свят. Комунальники прибирають місто та облаштовують сміттєві майданчики. Окрім цього, у Старокостянтинові проводять поточний ремонт місцевих доріг. Причепурюють місто не тільки комунальні служби, а й активні жителі. Вони охоче долучаються до толоки, а цими вихідними усі гуртом чистили річку Случ та прибирали береги. У Чеморовецькій ОТГ відкрилася Великодня виставка. Усі вироби майстрували учні тамтешніх шкіл. Вже традиційно до свята вони готують композиції, щоб потішити жителів громади. На експозиції можна побачити писанки, крашанки, крапанки, дряпанки, виготовлені з різноманітних матеріалів. Це усі новини громад на сьогодні. Побачимося вже завтра. А зараз повертаємося до інформаційного випуску.